Кримінальну справу проти футбольного клубу «Тернопіль» вже закрили. Про це повідомив начальник правового управління міста. Посадовцям інкримінували статтю 191 – привласнення і розтрату майна. Була така теза, що посадові особи Тернопільської міської ради та комунального підприємства «Футбольний клуб Тернопіль» привласнюють бюджетні кошти, спрямовані на фінансування футбольного клубу. У ході розслідування перевірили, як футбольний клуб тратить гроші та дотримується податкового законодавства. В результаті ніяких порушень у використанні бюджетних коштів не виявили. В діях посадових осіб комунального підприємства та, відповідно, посадових осіб Тернопільської міської ради ознак злочину не виявлено, кримінальна справа закрита.